Дві жінки у тяжкому та середньому стані були госпіталізовані. Результат деревопаду на центральному проспекті 30 листопада. У Міськзеленбуді припустили, що дереву піддатись силі земного тяжіння допоміг не вітер, а хімічні речовини, якими навмисно хтось зруйнував кореневу систему. Я не знаю основання, причини, але звичайно подобні речі роблять для того, щоб освободити місце або під стоянку, або... освободити місце для реклами. Що насправді завалило дерево, може показати експертиза, говорить кандидат біологічних наук Вадим Манюк. І додає, якщо дерево хтось травить до цвітіння, то його токсичний стан можна розгледіти. Листя в нього буде меншого розміру, або пізніше буде розкриватися, або воно рано дуже пожовтіє на фоні інших подібних дерев. Добре, якщо є поряд інші дерева з такого ж самого виду, тоді буде дуже чітко видно цю різницю. От, ну, тобто буде видно по якихось візуальних ознаках або по листі. Ну, по листі, треба дивитись по листю, першу чергу. Якщо дерева таки травлять, то відбити охоту до цього легко, було б бажання. В кожній земельній ділянці треба чітко прописати цей статус. На місці дерев повинні залишатись дерева. І тоді ця проблема, в принципі, вона значною мірою буде вирішена, який сенс буде їх травити, якщо землю все одно не передадуть під забудову. Дерева падають, безумовно, і від вітру. У Дніпропетровську взагалі з зеленими насадженнями якось не складається, навіть на папері. В департаменті комунального хозяйства вважають взагалі, посилаючись на постановлення Кабінету міністрів, що аварійним вважається дерево, якщо воно вже впало. Представник громадської організації, що переймається комунальними проблемами, Валерій Захарченко, говорить, бюрократія не дасть встигнути знешкодити усі дерева, що непогано було б спиляти. А от у нас сложилась ситуація, що от для того, щоб спилити дерево, то на місце повинна виїхати велика комісія, в яку вийдуть представники, собственника земельного участка, департамента комунального хозяйства, капітального строительства. Управління жилищного хозяйства, управління охорони окружаючої середи, Государственна екологічна інспекція, Горзеленстрою, начальник відділу комунальних хозяйств районних советов. Усі проблеми з деревами можна і потрібно вирішити, а починатися має все з обліку. І провести інвентаризацію треба таким чином, щоб не відмивати кошти на цьому, а щоб це була реальна інвентаризація, і можна сюди залучити і сили, і студентів, і викладачів вузів, і наукових установ дослідних, незалежних причому. Міськзеленбуд отримав звернення за 40 адресами з приводу повалених дерев лише за останню добу. У сфері насаджень Дніпродзержинськ вже почав наводити лад з інвентаризацією. А в Дніпропетровську люди змушені продовжувати грати з листяними в російську рулетку. Марія Алексевич, Андрій Лисенко, новини 9 каналу.